Всеукраїнський проект «Безкоштовні курси української мови» стартує в обласному центрі 1 листопада. Тернопіль є другим містом, де в рамках проекту організовують курси української мови для переселенців. Переселенці зі Сходу вчитимуть державної мови. Виконуватиме обов'язки викладача на добровільних засадах кандидат філологічних наук Наталія Гавдида. Підтримує проект і Тернопільське міське об'єднання «Просвіта». Метою проекту координатори називають підвищення державотворчої ролі української мови. До акції можуть долучитися не лише переселенці, а й кожен, хто забажає вдосконалити знання рідної мови. В Тернополі зараз ми маємо курси для російськомовних. Це курси української мови не стали актуальними і зараз в зв'язку з війною на Сході. Цей проект відомий ще, проект започаткувався ще з часів мовного майдану. Олесь Доній тоді піднімав питання української мови, і коли мовний майдан закінчився, то був створений такий проект «Безкоштовні курси української мови». Після того цей проект став самостійним, було створено товариство «Громадська організація «Український світ» і координатори в Києві Розлуцька Настя, всеукраїнський координатор по місту Києві Мельник Катерина. Вона, до речі, приїжджала до нас тиждень назад і тут давали ми інформацію про ці курси. Координатор по Тернополі Наталя Гавдида, член товариства «Вертеп» і кандидат філологічних наук, викладач технічного університету. Якраз Наталя Гавдида зініціювала, щоб ці курси були і в Тернополі. Вивчатимуть українську мову у 4 напрямках – читання, аудіювання, письмо, розмовна мова. Загалом планують організувати декілька груп по 20-30 чоловік. Тернополяни до проекту здебільшого ставляться позитивно. До російськомовних ставимося дуже позитивно, і я думаю, що було дуже добре відкрити їм такі курси, і щоб вони могли вільно володіти, освоювати українську мову. Щоб могли люди зі Сходу вивчити добре українську мову. Я думаю, це дуже добре. Навіть українцям походити деколи і знати правильно. Я просто не знаю, що вчать. Я думаю, там і правопис, і мову, і різні ці. Це дуже добре. Скажіть, я би сама пішла. А це товариство «Просвіта», одна з організаторів цього проєкту. А для переселенців це дуже важливо, тому я часто була на Сході і в Криму. Я от заходиш в магазин, вони часто перепитують, якщо ти спілкуєш українською мовою, вони часто перепитують, і я вже тоді, просто мені незручно, я думаю, їм незручно. І я говорила вже російською мовою для них, і вони тоді зразу давали мені той предмет, який я хотіла. Так. А якщо вони хочуть, це дуже добре. Я вважаю, що це є хороша практика, тому що, як казав наш Кобзар, учитись, читайте, чужого навчайтеся, свого не цурайтеся. Тому що людина може знати багато мов, але свою мову ми завжди повинні вдосконалювати. Я думаю, що це є хороша практика і багатьом нашим мешканцям також би не зашкодило побувати на таких курсах.